Незабаром у Смілі – чарівна вистава для дітей та дорослих «Рапунцель. Казка про зниклу принцесу» від Міжнародного театру пригоди фантастики «Каскадер». Ви потрапите у неймовірну казку, наповнену магією, пригодами та улюбленими персонажами. Пісні, танці, рицарські двобої на мечах та акробатичні трюки не залишать вас байдужими. Подаруємо дітям миті радості. 18 лютого о 17:00 в міському будинку культури. Шукайте квитки в касі МБК або на сайті karabas.com.